15 година в столиці України. На п'ятому час новин. Мої вітання. Армія Ізраїлю повернула контроль над усією територією України. Райони, які захопили бойовики Хамас, звільнили. Про це заявив представник ЦАХАЛ, контрадмірал Даніель Хагарі. Водночас військові не виключають, що в цих регіонах і досі можуть бути бойовики. Нині ЦАХАЛ продовжує задавати ударів по базах терористів у секторі Гази. Яка нині ситуація, розпитаємо у Михайла Прудника. Це політолог і керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». Михайло, що нині відбувається в регіоні? Чи вдалося відбити атаку терористів? Ізраїльські військові звільнили усі захоплені раніше терористами території Ізраїлю. Тобто, фактично, вони зараз контролюють повністю всю територію держави Ізраїль. Однак зараз відбувається зачистка, адже бойовики можуть ховатися у будівлях, різних будівлях, там, де куди їм вдалося потрапити. І саме зараз тривають великі перевірки. Водночас, упродовж всієї ночі, а також вранці, в першій половині дня, ЦАХАЛ завдавав масованих ударів по центрам, осередках Хамасу, де були терористи. Загалом за останню добу було нанесено понад удари по 500 таким об'єктам, де могла переховатися бойовики. Також було завдано понад по 7 будівлях, там, де ймовірно переховувалися ватажки Хамасу. А в районі Бейт-Хануна було знищено 3 підземних тунелі, по яким, ймовірно, представники Хамасу переправляли озброєння. Ну і також знищений ще один логістичний центр, з якого велися військово-морське командування терористичної організації Хамас. Ну і ця операція далі триває, і в військах Ізраїлю налаштовані дуже рішуче, адже це не просто спецоперація, це війна, і вони хочуть знищити абсолютно всіх представників Хамасу, щоб раз і назавжди покінчити із цим. Давайте послухаємо одного з представників військ Ізраїлю. Держава Ізраїль і ЦАХАЛ зараз відповідають на злочинний і жорстокий напад Хамасу, вторгнення терористів у приватні будинки мирних жителів сектору Газа, викрадення жінок і дітей – це вбивчий тероризм. Тому ми атакуємо, переслідуємо і завдаємо шкоди кожному, хто брав у ньому участь. І ми робитимемо це далі. Я знаю, що минулий день був важким, ціна дуже висока. Знаю, що є багато запитань і багато розчарувань. Але головне, ми зараз зосереджені на тому, щоб продовжувати надавати допомогу і вирішувати проблеми. Наші цивільні правоохоронці і військові вбиті, поранені. Деякі з них перебувають у руках ворога. Тому зараз час для війни, не для операції, а для війни. Водночас нині триває так зване полювання на ватажків Хамасу, і фактично Ізраїль заявив, що ось і лідер Хамасу, і командувачі, ну вони вже не живі. Тобто, фактично, це в будь-якому випадку ЦАХАЛ знайде їх і стратить. Ну, і поки що операція триває. Інформація про знищення ватажка Хамасу поки що не підтвердилась. Михайло, ну а як на ці події в Ізраїлі реагують інші країни? Чи відбувається евакуація іноземних громадян із Ізраїлю? Насправді, кілька європейських держав зараз проводять евакуацію своїх громадян. Власне, евакуація відбувається із найнебезпечніших прикордонних регіонів. Знаємо, що сьогодні вранці прибуло кілька літаків прибув літак із Польщі, також евакує своїх громадян Угорщина. Водночас 4 авіакомпанії оголосили, що припиняють здійснювати авіарейси до Тель-Авіва. Це 3 американські компанії, а також France Air. Американські компанії здійснювали свої рейси з мегаполісів, такі як Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго. І тепер зараз ці прямі рейси скасовані. Авіасполучення призупинене, як наголошують в компаніях, до того часу, коли стане безпечна ситуація для того, щоб їх можна було поновити. Ну і припиняється це авіасполучення принаймні на один тиждень. Водночас Сполучені Штати для посилення своєї присутності в регіоні відправляють додаткові війська. Мова йде про авіаносець, також есмінець і ще кілька військових
військових кораблів, які будуть на схід, перебазуються на схід Середземного моря. Також туди посилюються кількома ескадрильою літаків. Таким чином Сполучені Штати посилюють свою присутність у разі, якщо конфлікт буде розростатися і буде загроза цьому. Ну і ще Вашингтон обіцяє підтримку зараз силам Ізраїлю, виділяють на це кошти, а також військову техніку. Мова йде не лише про техніку, а й в основному Сполучені Штати передадуть військовим Ізраїлю боєприпаси для того, щоб вони могли ефективно захищатися. Напередодні відбулося засідання Ради безпеки ООН. Чи схвалили за підсумками дебатів хоч якусь резолюцію? Насправді, засідання Радбезу ООН було скликане екстрено. Воно проходило в закритому режимі, і жодна держава, яка була присутня на цьому, не взяла на себе готовність чи відповідальність запропонувати текст резолюції, який би був схвалений. Тобто, розуміємо, що, ймовірно, ще будуть засідання Радбезу, де вже будуть ухвалені якісь резолюції. Водночас, всі учасники ось цього закритого засідання Ради безпеки ООН засудили терористів Хамасу, які вторгнулися до Ізраїлю, різко засудили і вимагають, щоб будь-яке зло було покаране. Ну і представник Ізраїлю наголосив, що саме ось про це не треба забувати і продовжити боротьбу, навіть якщо найближчими днями вдасться врегулювати ситуацію, почнеться, то ось бойовиків, про бойовиків Хамасу не варто забувати. Давайте його послухаємо. Сьогодні багато членів міжнародної спільноти підтримують Ізраїль. Але якщо історія нас чогось навчила, то ми знаємо, що завтра це може бути не так. Міжнародне співтовариство, і особливо ООН та Рада безпеки, має дуже коротку пам'ять, коли мова йде про Ізраїль. Терор, який ми переживаємо, швидко відходить на другий план. Але цього разу все буде інакше. Ми не дозволимо світу забути звірства, яких зазнала наша країна. Я хочу, щоб ми всі пам'ятали, з яким садись ким злом Ізраїль зараз воює. Ну, тож, варто зрозуміти, що, мабуть, варто чекати ще на одне засідання Ради Безу, саме по ситуації в Ізраїлі. Ну, а що саме відбувається, як проходить операція і боротьба із терористами Хамасу, як завдаються ударів по сектору Газу, яка зараз нині ситуація в регіоні, ви можете стежити за нашими стрімами на YouTube-каналі. 5-го цілодобово ми ведемо мовлення із цього регіону. Михайло, дякую за інформацію. Михайло Прудник, політолог і керівник міжнародного відділу 5-го каналу, був з нами. Говорили про ситуацію, яка зараз в Ізраїлі. Посол Ізраїлю в Україні подякував українцям за солідарність та підтримку його країни. Міхаель Бродський записав своє звернення біля торгувально-розважального центру, на фасаді якого майорять ізраїльські прапори. Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем. І, звичайно, дякую українцям за співчуття і за потужну підтримку. Разом переможемо. Ізраїль та Україна борються проти одного і того ж зла. Різниця лише в тому, що на Ізраїль напала терористична організація, на Україну – терористична держава, заявив президент Володимир Зеленський під час виступу на парламентській асамблеї НАТО. Глава держави зазначив, що терор Хамасу підтримують російські пропагандисти та Іран. Тому світ має бути об'єднаний, щоб зупинити це колективне зло. Самі ж ізраїльтяни, ізраїльські журналісти, які були в нас в Україні, які були в Бучі, кажуть тепер, що вони бачили таке саме зло там, куди прийшла Росія. Однакове зло і лише одна відмінність. Там терористична організація, яка вдарила по Ізраїлю, тут терористична держава, яка вдарила по Україні. Декларовані наміри різні, але сутність одна. Ви це бачите. Бачите таку ж кров на вулицях, такі ж розстрільні автівки цивільних, такі ж тіла людей, що були закатовані. Як далеко здатне зайти таке зло? Не далі, ніж ми дозволимо йому це. Наша з вами єдність має і може зупинити зло. Наше прагнення миру, а не їхнє прагнення крові, має визначити, як жити світу. Наш міжнародний порядок заснований на правилах, а не їхні спроби зробити смерть правилом.
Четверо поранених у Костянтинівці на Донеччині. Такі наслідки ракетного удару по місту за минулу добу, інформує обласна військова адміністрація. 19 осель без вікон із потрощеними дахами. Також побиті 10 багатоповерхівок. Росіяни цілили по котельні та газогону. Обірвані дроти. Російським обстрілом пошкоджене агропідприємство у Ласточкиному. Домівка місцевих була під прицілом московитів у Часоярській громаді. Росіяни гатили по Вугледару з артилерії обстрільні Торська і Зарічне, а також Сівер. Там без жертв і руйнувань. З артилерії та мінометів протягом минулої доби окупанти обстріляли цивільну інфраструктуру та мирне населення Чугуївського та Куп'янського районів Харківщини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олексій Губов. Під ворожим вогнем перебували понад 15 населених пунктів, зокрема Кам'янка, Дворічна, Кислівка, Козача Лопань, Охрімівка. Через ворожий артилерійський обстріл у Овчанську загинула 65-річна жінка, пошкоджені щонайменше 5 приватних будинків, спалахнула пожежа. Зазнав легких поранень 55-річний чоловік внаслідок ранкового обстрілу по Херсону росіянами. Вони влучили в бібліотеку. Напередодні 8 жовтня окупанти били по Херсону майже сотню разів. Армія РФ поцілила по будинках херсонців. Через шоковий стан літній жінці знадобилася медична допомога. Ворожі снаряди влучили також по автобазі. Там минулося без жертв. Загалом за добу ворожа армія здійснила 53 обстріли, випустивши майже 300 снарядів із мінометів, артилерії, градів, танків, авіації та безпілотників. Одна людина загинула, 18 поранені, серед них дві дитини. Українські спецпризначенці тричі невдало намагалися деокупати Запорізьку АЕС в Енергодарі. Це в інтерв'ю «Новому времені» підтвердив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. У серпні торік кілька десятків спецпризначенців на човнах перетнули тоді ще повноводне Каховське водосховище біля Енергодару. Не вистачило артилерійської підтримки, тому бійці висадилися біля міста, але закріпитися там не змогли. Про це виданню розповів учасник тієї операції на умовах анонімності. Сили ГУР ще двічі намагалися висадитися на лівому березі Дніпра. В останній із цих спроб брали участь кілька сотень людей, зокрема іноземні бійці. Під час третьої десантної операції окупанти підвели до берега важку військову техніку, зокрема танки. Тому спецпризначенці знову змушені були відступити. Новий командувач Сил територіальної оборони ЗСУ. Президент Володимир Зеленський призначив на цю посаду Анатолія Баргелевича. І з 2022 року він був начальником штабу Східного групування військ, а у 2020-2022 Баргелевич очолював командування територіальної оборони сухопутніх військ ЗСУ. Із 23 серпня 2017-го носить звання генерал-майора. Посаду командувача Сил територіальної оборони ЗСУ з 15 травня минулого року обіймав Ігор Танцюра. Окупанти двічі безуспішно намагалися його ліквідувати. До 5 тисяч нових резервістів росіяни перекинули у тимчасово окупований Маріупольський район Донецької області, зокрема до Маріуполя. На шевронах загарбників дві гармати. Зі слів радника міського голови Петра Андрющенка, нові резерви в останнє вводили майже півроку тому. Крім того, росіяни переміщують системи ППО в місті та навколо нього. Окупанти розгортають системи зв'язку вздовж узбережжя від села Мелекіне в бік Бердянська. Прикидався рятувальником, а насправді коригував ворожі удари по Одесі. Служба безпеки України затримала чергового російського агента. Це 29-річний місцевий житель. У складі рятувального загону він прибував на місця прильотів, а насправді фіксував наслідки атак та звітував про це російській розвідці. Ця інформація допомагала окупантам готувати нові удари. Крім того, зрадник шукав бойові позиції систем «Хаймарс» та ППО. Колаборанту повідомили про підозру у пособництві державі-агресорці. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. Публічно підтримували російську збройну агресію. Після початку Великої війни Служба безпеки повідомила про підозру двом проросійським агітаторам. Серед фігурантів – держслужбовець Черкаської обласної державної адміністрації. Він вважав законним проведення псевдореферендумів, а вагнерівців називав справжніми патріотами. За даними СБУ, іншим агітатором виявився працівник об'єкту критичної інфраструктури Звенигородщини. Зловмисник виправдовував ракетні удари по містах та масові вбивства українців. Підозрюваним загрожує до 8 років за ґратами. У спілкуванні серед власного оточення та колег вони заперечували тимчасову окупацію територій України, виправдовували вчинення воєнних злочинів загарбниками та захоплювалися досягненнями російських військових. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
надіслав бойовикам квазіреспубліки ДНР понад 15 мільйонів гривень напередодні повномасштабного вторгнення. Служба безпеки і ДБР затримали гендиректора ловарного заводу з тимчасово окупованої Макіївки на Донеччині. Фігуранту повідомили про підозру. Після захоплення міста у 2014-му підприємець продовжив вести бізнес в окупованій частині регіону. Для цього завод продавав обладнання в Україну через підставні фірми. Частину незаконних прибутків ділки переказували в бюджет так званий ДНР. Надалі ці гроші йшли на фінансування окупаційних угрупувань, які воюють на Східному фронті. Організатор схеми виїхав на Київщину ще до 24 лютого торік. Однак правоохоронці викрили його та спільників у Вінниці, Житомирі, Києві, Дніпрі та Запоріжжі. Зловмисникам загрожує до 10 років неволі. На Росії порушили справу проти адвоката Петра Порошенка Іллі Новікова. ФСБ шиє цілу державну зраду, бо Новіков, цитую, вступив до лав ТРО, бере участь в бойових діях та веде пропагандистську роботу. Ілля Новіков – відомий російський, а тепер вже й український адвокат. Також прославився як учасник інтелектуального телевізійного проєкту «Що, де, коли». Новіков брав участь в багатьох резонансних процесах у Росії та Україні. Він, зокрема, представляв інтереси правозахисного центру «Меморіал» полонених українців Надії Савченко та Олега Сенцова. Із 2021 року Ілля Новіков живе в Україні. В нас отримав статус адвоката. Він захищав, зокрема, п'ятого президента України Петра Порошенка. Вже майже рік на батьківщині перебуває у розшуку. Вищий антикорупційний суд закрив справу «Роттердам Плюс» через закінчення терміну досудового розслідування. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. У САП заявили, що подаватимуть апеляцію. Формула «Роттердам Плюс» запровадили після окупації українського сходу. Саме там видобували більшість вугілля, яке згодом йшло на виробництво електроенергії. Україна шукала варіанти закупівель. Для обрахунку ціни на таке вугілля взяли формулу, яка враховує доставку з європейських портів. Противники говорили, що звідти вугілля везуть не більше відсотка, а решту видобувають в Україні або доправляють іншими шляхами, тож споживачі електроенергії нібито переплачують за транспортування, якого немає. Але за роки слідства так і не вдалося встановити збитків, завданих для держави. Це раніше визнавали і прокурори, які розслідували справу. Провадження відкрили ще в 2017 році. Відтоді справу 4 рази закривали, зокрема через відсутність складу злочину, але згодом розслідування поновлювали. Домашнє насильство, побої, мордування, грабіж, експлуатація дітей – тепер за ці злочини можуть не ув'язнювати. 26 вересня Володимир Зеленський підписав закон про пробаційний нагляд. Новий вид покарання набуде чинності за півроку. Та він уже спричинив неабияке обурення в суспільстві. Що означає пробаційний нагляд та чи справді він може розв'язати руки зловмисникам, дізнавався Олександр Карамушка. Якщо в мене зараз вкрадуть, наприклад, ось цей ранець та поб'ють прямо тут на вулиці, то зловмиснику може загрожувати багато років позбавлення волі. Втім, з березня 24-го року за таке за грати можуть і не садити. Буде покарання іншим, лайтовішим, так званий пробаційний нагляд. Верховна Рада ухвалила закон 23 серпня, а через місяць президент його підписав. Пробаційний нагляд передбачає не ув'язнення, а саме нагляд за кривдником. Суд вирішує не саджати зловмисника до тюрми, а відправляє його до реабілітаційного центру. Працевлаштовує, обмежує у пересуванні. Періодично потрібно відмічатися в органах із питань пробації. Подібні заходи призначають на термін від 1 до 5 років. Тобто суд фактично буде прописувати, що зробити людині для того, щоб вона не була відсторонена від соціуму, і на момент, коли вона відбуде покарання, вона буде максимально соціалізованою і готова вступити в нормальне суспільство. Проте, попри гуманні цілі, закон уже викликав хвилю нарікань серед українців. Побої та мордування, домашнє насильство, погроза вбивства, надання допомоги хворому медпрацівнику, насильницьке донорство, експлуатація дітей, примушення до вступу в статевий зв'язок. Це ще не всі злочинні діяння, за які може бути застосовано пробаційний нагляд. Їх налічують більше як 30. Юлія Дорохова, 30-річчя, бореться за права жінок. Вважає новий закон злочином насамперед проти них. Насильники зараз будуть розгулювати вулицями, і вони будуть знати, що вони пішли до пробації, відмітились разочок, і все. Я звертаюся до Верховної Ради і дуже прошу переглянути це питання. Я звертаюся до нашого президента, і я прошу його підтримати
нас, жінок. За статистикою Міністерства внутрішніх справ, від початку року в Україні зафіксовано понад 190 тисяч заяв про домашнє насильство. До повномасштабного вторгнення статистика була ще гіршою. Більше як 300 тисяч випадків побиття у родині. Одна з таких жертв – Яна. Про неї П'ятий канал знімав сюжет 2 роки тому. Ми змінили ім'я і не показували обличчя заради її безпеки. Ця історія складна. Побої та образи Яна терпіла понад 10 років. З жінки знущався батько 3 її дітей. Коли він приходив, у мене починали труситися руки і самі по собі литися сльози. Погляд в нього був стекляний, очі скажені. Проявлялася дуже сильна агресія. Він бив мене, бив моїх дітей. Зрештою, Яна наважилася втекти від кривдника і почати нове життя. Та експерти наголошують, подібних хеппі-ендів не так багато. Не всі жінки здатні піти від чоловіка-тирана і тим більше написати на нього заяву до поліції. В умовах пробаційних норм зробити це буде ще складніше. Пом'якшення відповідальності, звісно ж, розв'язує руки. Якщо раніше ти за це міг отримати реальний строк у в'язниці, а зараз просто будеш ходити відмічатися, то спрацьовує такий механізм психологічний, що тепер за це не так суворо карають, я можу собі це дозволити. Проте у пробаційних нормах є і свої переваги, переконана Марина Легенька. Жінка є одною з чільниць громадської організації з протидії домашньому насильству. Пробація є, в принципі, плюсом в цілому для осіб, які можуть бути виправлені. Без ізоляції від суспільства. Це дійсно є добре, і є окремі особи, які можуть бути виправлені. Більш того, пробаційний нагляд не скасовує кримінального покарання. За грати чи на волю вирішуватиме саме суд. Стаття 126 з позначкою 1 «Домашнє насильство» Кримінального кодексу, вона залишається, вона є чинною, вона передбачає в тому числі ряд інших кримінальних покарань, зокрема це і штраф, зокрема це і обмеження волі, і позбавлення волі, але в тому числі вона передбачає можливість проходження пробаційної програми для осіб, які вчинили домашнє насильство. Така практика з перевихованням злодіїв уже давно існує у світі. В них рівень злочинності набагато нижчий. Особи, які безпосередньо відбули покарання, в них максимально соціалізовані і готові до того, що вони зараз будуть жити в повноцінному суспільстві. В нас зовсім інше. В нас, якщо людина відбула покарання, це хрест на всьому житті. Фахівці в галузі права радять почекати. Все залежатиме від того, як судова система зможе втілити в життя пробаційні норми покарання. Велика помилка полягає у тому, що якщо у нас з'явиться пробаційний нагляд, це не вам 100% гарантія, яку вам ніхто ніколи не може дати, того, що у вас саме буде пробаційний нагляд, якщо ви підпадаєте під критерії. Це буде враховувати суд з певних пом'якшувальних або обтяжуючих обставин з урахуванням повної вашої ситуації. Закон про пробаційний нагляд набуде чинності 28 березня 2024 року. Олександр Карамушка, Валентин Стрільцов, Микола Чеботарьов, П'ятий канал. Прощання зі співачкою Ніною Матвієнко відбудеться 11 жовтня об 11 ранку в Національній філармонії України. Після поховають її на Звіреницькому кладовищі. Про це в соцмережах повідомила її дочка Тоня Матвієнко. Народна артистка України померла у віці 75 років за 2 дні до свого дня народження. Унікальний голос Ніни Матвієнко знали не лише в Україні, а і у багатьох країнах світу. З великим успіхом гастролювала у Сполучених Штатах і Мексиці, Канаді та Європі, а також у Кореї. Співачка і акторка здобула звання Героя України, була лауреаткою Державної премії УРСР імені Тараса Шевченка. Від початку повномасштабного вторгнення Росія їздила Україною з благодійними концертами. У бомбосховищах і шпиталях своїми піснями підтримувала людей і надихала не здаватися. Адже сама була переконана, що для перемоги українцям потрібно не впадати у відчай і підтримувати Збройні сили України. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з П'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки.